Обрутки та чорні схеми. Щомісяця через українські митниці протікає контрабандного товару на кілька сотень мільйонів доларів. Та в адміністрації президента запевнили, контрабанда через кордон тепер не йтиме, бо там придумали, як з цим боротися. Це митчання вже отут стоїть. Якщо можна, я думаю, що головні складнощі – це люди. У мене до вас прохання написати заяву про звільнення. Як прикриватимуть кисень перемитникам, не приховують. Першими під гарячу руку потрапляють голови збирачів податків. Очільники втрачають одразу Львівщина, Буковина, Закарпаття та Волинь. Вони самі зізналися, як гріли руки на контрабанді. Є контрабанда у вас? А? Є. Тютюн, деревина, горіхи і, звісно, бурштин таємно везуть з України в Польщу, Румунію, Австрію. За рік, підрахували експерти, нелегальні перевізники заробляють майже від 3 до 9 мільярдів доларів. Натомість державна скарбниця худне. Дірку відчувають прості українці. І от коли ви чуєте про проблеми там нестачі газу, субсидій, низьких пенсій, нестачі грошей на будівництво дороги і інфраструктури, це все потенційно може вирішитися за рахунок закриття оцих корупційних схем, які створюють не лише недоотримання до бюджету, а які створюють умови для сірої економіки. Покривають перемитництво на пунктах перепуску, кажуть в офісі президента політики. І згадують бурштиновий скандал, у якому засвітилося прізвище депутата, тоді ще від партії БПП Борислава Розенблата. А нещодавно в нелегальних доправленнях турецьких тканин через Чернівецьку митницю сплив і лідер парламентської фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. Його прізвище президент наказав правоохоронцям взяти на олівець. Пан Бурбак має відношення якесь до митниці Чернівецької? Пан Бурбак – народний депутат. Да, так ми і запитуємо, він має відношення до вашої митниці? Ну, пан Бурбак не знає. Ви знайомі з паном Бурбаком? Безумовно. Перепускний пункт на Закарпатті став легендою через незаконне переправлення тютюну та лісу. Допомоги колишній очільник Закарпатської ОДА Геннадій Москаль просив у парламенту. Немає норми українського законодавства. Верховна Рада, Кабмін, упорядочніть, тому що завтра появляться ще негідники. Та під склепінням його так і не почули. Це пообіцяла виправити нова влада. Зеленський уже підписав указ про синхронізацію баз митниці з сусідніми країнами. Усі переправлені за кордон та з нього товари обліковуватимуть через комп'ютер.